Відтак, члени громадської організації «Сокіл» завершують роботи в бункері в Залістях. Голова місцевого осередку цієї організації Сергій Петровський каже, працює тут 3 дні. Ми вичищаємо від всякого сміття бункер, це вон цегла. Між цеглою можемо знаходити різні речі, наприклад, вам цікаво, там ми знайшли всякі стаканчики, всякі кружечки. А це речі, які знайшли в бункері. Про них розповів один з учасників розкопок Володимир Хоміцький. Ми тут були знайшли під час розкопків, це знайшли були чорнильниці. Тут були надписи на одні. І це, мені здається, що це є під час Першої світової війни в бункері були саме австро-угорські війська, це генерали там більш, і вони переважно писали, і тут є навіть надписи були, тут вони стерлися, тут з одного були надписи, бо тут воно вже стерлося повністю, тут писало. І ми ще були знаходили кружки, це були кружки залізні, а саме найінтересніше ми здивували, ну, знайшли, це гільзи. Тут гільзи є 1916 року, 15-го, це австро-угорський. Оця гільза, це є вже російська гільза, бо через те, що вона була більша, замітно можна замітити. Членкині «Соколу» Софії Любунь 15 років. Каже про те, що потрібні волонтери для розчистки, дізналась від інших учасників громадської організації. Спочатку там очищала, потім сортувала сміття. Чи знала, що тут є так взагалі цей австрійський бункер? Чесно, я не знала. Дізналась тільки, коли про нього написали. Археолог Василь Ільчишин розповів, для чого використовували цей бункер. Залісті недалеко знаходяться від колишнього кордону Австро-Угорської імперії і російської. Ми встановили, що саме тут, біля бункера, знаходилася штаб-квартира австро-угорських військ і знаходився їхній шпиталь. І цей бункер мав бути для вищого офіцерського складу, для керівників цієї частини армії, яка тут базувалася, на випадок артилерійного обстрілу і бомбардувань. Під час дослідження бункера на австрійському аукціоні знайшли фото 1915 року. Воно зроблене біля цього бункера, каже Василь Ільчишин. За його словами, на фото останній імператор Австро-Угорської імперії Карл I. На той час він був принцем і відвідував бойові позиції в Східній Галичині і Буковині. В нього спина така пряма, він такий міцний чоловік і він тут стоїть. І підпис під фотографією, тобто та фотографія належала одному із офіцерів, з ким він вітався. І тут було підпис «Старі Залісті 13.10.15 року. В цей момент я був представлений спадкоємцем його величності, світлості кайзера». Це фото Василь Ільчишин викупив за 35 євро. Це більше 1000 гривень. Надалі знімок та знайдені в бункері речі зберігатимуться в Залозецькому краєзнавчому музеї. А будівля, за його словами, буде відкрита для туристів. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.